тотальна тишина. Ніхто нічого не говорить. Каже мені тільки правду. Діти, скажіть, будь ласка, матюкатися можна чи ні? Так ні чи так? Я нічого не поняв, ще раз. Правильно. Я оголошую конкурс на всю Україну. Якщо ви вдома почуєте, що тато або мама, або не дай Бог, баба матюкається, хай матюкається. Просто є одне правило. Мат 50 гривень. Все зрозуміли чи ні? Повторяйте приспів. Ай-я-я-я, не матюкаюся. Ай-я-я-я-я, не матюкаюся, не матюкаюся. Вперше. Ай-я-я. Голосно! Не матю. Ай-я-я-я-я, не матюкаюся, не матюкаюся. Вивчили приспів чи ні? Ви можете мені допомагати чи ні? Дуже голосно. Ай-я-я-я-я, не матюкаюся. Ай-я-я-я-я, не матюкаюся, не матюкаюся. Я знав одного пацана, він матюкався сильно. Усі, хто чув його, казали, це звучить дебільно. А він уваги не звертав на то, що там казали. І на три букви посилав всіх так, що вуха м'яли. Ай-я-я-я-я, не матюкаюся. А ще я знав одну раду, яка до матюкалась, до того, що без матюків вже просто заїкалась. Колись вона була вже реально сама-сама, а зараз кури з рота тме і води вічно п'яна. Приспів! Ай-я-я-я-я, не матюкаюся. Ай-я-я-я-я, не матюкаюся. Я так само зловживав поганими словами, до того поки не дістав я по зубах від мами. Губа напухла, кров пішла і зуб почав хитати. Скоро живий знову, тобі не треба матюкати. Матюкаюся. Ай-я-я-я-я-я, не матюкаюся, не матюкаюся. Ай-я-я-я.